висока теча. Тому необхідно було і утримувати ці понтони, і необхідно було також, щоб течія не розгорнула цей понтон. І було вчасно переправлено в даному випадку ЗІЛ-131 з боєкомплектом на той берег, де за умовами цього тренування наші хлопці виконують бойові завдання. Всі пантенери, якщо ви помітили, вони коли працюють, мають тільки шоломи на головах і зброю. Їм не дозволено мати бронежилет, тому що у випадку будь-яких надзвичайних ситуацій, щоб вони не потонули. Це із заходів безпеки. Саме переправу понтона чи ТМ вузка не положив, як їх пройде техніка. Жерни вузка сюди йдуть перші. Сапери розмінірують, потім кладуться мости. Дрони – це саме, коли дрон літає, це вже треба тебе робити дуже швидко. Ти не успів, то може бути і горе. Працювали з спеціальними операціями, спецами. Ми їх переправляли на зачистку. Вони вже далі працювали. Моста не було, як вони перейшли на цю сторону. І ми їх переправляли, вони відпрацьовували. І зранку ми приходили перед рассветом, відправляли. Тобто переправили їх назад вже з роботи. Було таке, що 50% людей вже не верталися з ними.